Доброго дня, подписчики, гості каналу. От і настав той довгожданий день уборки. Молотимо свою хай-про. Рішили не ждати. Бо якби все равно зелений. Те, що зелений, в ідеал не висохне. Отакі є одиничні екземпляри. Отакі є. Це явно сиро горить. Ну, так скажемо, не будемо ризикувати. Так, що робилось по даній площі? Було рихлення на 35 см. Потім весною розкидали діамофоски 10-26-26. Культивація. Посіяли сою. Ворона мотига, гліфосатна обробка, дві обробки від шкідника, від метелика. Так, і ніби і все. І разом із гербіцидом додавали гумат калія. Гуміфіл, тобто, німецький. Ну, такий стан. А, резервоактивом К обробляли сімена. Двойною дозою, виходить, може навіть тройною. Ну, мій висновок, друзі, не знаю, яка вийде врожайність, це в процесі побачимо. Ну, мій висновок, що рідка. Рідко посіяна, треба було густіше сіяти, однозначно. І додати перед культивацією. Розкидати ще карбоміду. Ну, якщо у вас сівалка вносить, то треба сівалкою. Не менше, ніж по 150, і тоді буде результат. Ну, з інокуляцією, звісно, при посіві не треба, лучше перед посівом розкидати. Ну, дивіться, така своя. Соя, в принципі, неплохо. В неї натура повинна бути хороша. Зерно саме крупне. Не хоче камера настраювати. Ну, таке. Молотили тільки що товаришу якийсь невідомий сенгентовський сорт. То 25, скажімо так, дав уверенні. Без дощів, опять же. Неплохий. Ну, а там бункер покаже. Що, синок? Залазь! А? В комбайн? Іди сюди. От такі справи. Хороша штука соя, цікаво нею займатися. Но цінова політика в будь-якому випадку заставляє задумуватися у виборі посівного матеріалу. Ну, в плані культури. Рентабельність як-не-як, а також треба брати до уваги. Я бігом, бігом! Бігом, не бійся. Помощник, молодий фермер. Молотимо обороти барабана 500. Дека відпущена. Ну, в кого є похожі моделі на 10, 10-те положення. Стій.
вже. Треба на кукурудзу купляти редуктор, який понижає обороти. Бо на кукурудзу нам треба 300, а мінімум 450. Самий мінімум, який нежелательний. Отакі справи, друзі. Всім пока.